Ми продовжуємо розповідати про проблеми мікрорайону «Північний», з якими звернулися до нас люди. Ось одна з них. Нещодавно на вулиці Губкіна прогрейдерували дорогу. Справа хороша, якщо зроблена на совість. Що ж до цієї ділянки дороги, то про якість говорити складно. Сюди просто насипали каміння та ще й великого розміру, по якому не те, що їздити, а й ходити було складно. Тож мешканцям самим довелося розгрібати дорогу та прибирати величезне камінюча осторонь. Але все одно ось ці насипи заважають пересуватися. Тротуарів тут немає, тож люди ходять по дорозі. Вдень пішки більш-менш безпечно. А ось на велосипеді, скажеться Рима Васильівна, їхати практично неможливо, особливо коли стемніє. На вулиці жодного ліхтаря, а з роботи доводиться повертатися вже в темний час доби. І дорога додому стала справжнім випробуванням. Тож люди просять, аби хоча б такі ділянки дороги привели до ладу, камінюче чи то прибрали, чи добре укатали. Тож такі побажання ми переадресували у комунальне підприємство водознижень, робітники якого виконували роботи. Директор Сулейман Фарзалиєв пообіцяв, що візьме справу під особистий контроль. І вже сьогодні спеціалісти вийдуть на вказане місце, та всі недоліки попередньої роботи будуть усунені. А ми простежимо.